Які головні якості має мати танкіст? Не дружить з головою. Чого? А то, що який нормальний залізе туди. Ви не дружите, так? З чим? З головою. Та ну, іноді, так. Трофейний танк. Ленд-ліз. Його захопили під Чернігом і пригнали до нас. Права сторона вся. Ці танки вони поступали на озброєння Збройних сил Російської Федерації з 2014 року. Вони більш сучасні, ну, з огляду ОПК Російської Федерації. Це танки, якими доволі легко управляти. Вони мають більшу таку модернізовану систему керування та відповідно вогневого ураження. Біта на посічена попадання було кумулятивом в відділ командира танка. І трансмісія була розбита. Ну, все встановлено, тепер на повністю бойовим. Виїжджали, працювали ми з них. Машина отлична. Піхота, яка тримає даний рубіж. Напевно, мати мужність. Мужність, тому що хоч і відчувається, що він знаходиться в броні, ну, під захищеним, да? Але все ж таки він йде попереду, і це є найперша ціль для враження ворога.